Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую неймовірну закуску на зиму. Це баклажани по-грузинськи з часником. Це буде така смакота, що не залишить вас байдужими. Готуйте одразу 2 порції, бо ці баклажани настільки смачні, що на зиму може нічого не залишитись. Зберігайте цей рецепт у своїй скарбничці та давайте готувати. Почну, як не дивно, не з баклажанів, а з цибулі. Я беру 600 грам і нарізаю напівкільцями. Дуже дрібнити не потрібно, ось так у вас має вийти. Але якщо цибулина дуже велика, то я її наріжу четвертькільцями. Далі розігріваю 75 мл олії на сковорідці. І додаю туди цибулю. Обсмажую її на невеликому вогні, поки вона не стане прозорою та злегка зарум'яниться. А поки вона смажиться, займусь баклажанами. Мої баклажани не гірчать, тому одразу нарізаю їх доволі великими шматочками, приблизно 3-4 см. Якщо ж ваші баклажани гірчать, то я рекомендую їх присолити, залишити на 20 хвилин, а потім ще й промити. Цього року моїх баклажанів, на жаль, дуже мало виросло, тому з покупних я надаю перевагу ось таким негірким сортам. Тим часом цибулька стала прозорою і я додаю до неї 1 столову ложку цукру. Це допомагає їй швидше карамелізуватись, а смак буде просто неймовірним. Слідкуємо за цибулею, часу на її карамелізацію піде небагато, і коли вона матиме ось такий вигляд, значить вона готова. Тепер я її викладаю в каструлю, де далі буду готувати всю страву. Сковорідку ні в якому разі не мию, вона мені ще знадобиться. Моя сковорідка невеликого розміру, тому для рівномірного обсмажування баклажанів я розділяю їх на 3 частини. Точно так само я ділю 75 мл олії на 3 порції. Так кожна частина баклажанів обсмажиться рівномірно, займаючи поверхню сковорідки одним шаром. Це дуже важливо, адже якщо смажити їх купою, вони не отримають рум'яної скоринки, а просто протушкуються. Смажу я їх на середньому вогні під кришкою до рум'яності. До речі, якщо у вас є велика сковорідка, можете готувати все одразу. Коли баклажани готові, додаю їх у каструлю з цибулею та смажу наступну порцію. Далі дії мої аналогічні і продовжую їх, поки не закінчаться баклажани. Потім до каструлі додаю 10 грамів солі, 1 чайну ложку хмелі-сунелі, 10 грамів чеснику, який я пропускаю через прес, та невеликий перчик чилі. Якщо любите пікантне, обов'язково додайте. Потім вливаю 20 мл 9% оцту і ретельно перемішую. Тепер знову повертаю все на вогонь. І як тільки все почало шкварчати та закипіло, даю їм ще 10 хвилин постояти на вогні. За цей час періодично помішую, щоб нічого не пригоріло. Вільні 10 хвилин – це чудова нагода, щоб підготувати баночки та кришечки. Вони мають бути стерилізовані. Коли страва готова, розкладаю її в банки одразу гарячою, киплячою. Баклажани притрамбовую ложкою, щоб вони якмога щільніше розмістились в банці та не було повітряних пазух. До самого верху доливаю олією, в якій вони кипіли, щільно закриваю кришечкою та залишаю до повного охолодження на столі. І ось чудова закуска на зиму готова. Зберігається вона при кімнатній температурі цілу зиму.
Обов'язково приготуйте подвійну порцію, бо смакувати ці баклажани – справжня насолода. Ви захочете відкривати ці баночки одна за одною щодня. А взимку вони стануть ще смачнішими. Не бійтеся готувати нові рецепти та смачного, друзі!